У Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи відкрили спортивний майданчик для реабілітації поранених захисників. Серед пацієнтів, які першими оцінили цей простір, був Василь. Він отримав важкі поранення внаслідок ворожого обстрілу і зараз пересувається на візку, допоки триває загоєння ран. Каже, після встановлення протезів планує повернутися до занять спортом. Люблю спорт, все, що зв'язано з м'ячом, футбол, баскетбол. Тобто, так, зараз немає такої, скажімо, не в тому стані, якому був колись, але по-любому допомагає. Принаймні, морально допомагає. Так от зараз чую, мене нічого не болить, поганяв трошки м'ячика. Да? Тобто, ну, це в принципі завжди допомагало. І допомагати буде спорт, це сили. Окрім того, тут ще й планується на майбутнє створення майданчику з силовими тренажерами. Заняття спортом є важливим елементом відновлення захисників, кажуть у госпіталі. Це офіційне відкриття, він трошки був раніше вже збудований, і ми вже проводили тут реабілітаційні заняття, і ігрові види спорту тут можуть бути. Так що, ну, звичайно, це надихає і допомагає наших пацієнтів. Це і для дозвілля, і в лікувальних цілях. Звичайно, що тут пацієнти можуть і прийти ті, які лежать в інших відділеннях, наприклад, менш потребують реабілітації, але в якості дозвілля вони можуть його, звичайно, використовувати. Ті, хто потребують реабілітації, і поки є можливість, поки дає можливість погода, ми їх використовуємо в реабілітаційних цілях, займаємося і ігрові види спорту, і просто реабілітації, навчання, ходи на протезах після протезування. Так що він буде використовуватися досить широко. Відкрили цей майданчик за сприяння Львівської обласної військової адміністрації у межах проєкту «Ліга нескорених». Маємо безумовно робити все для того, щоб у них була можливість після цієї драми життєвої, які вони пережили, захищаючи Україну, повернутися до нормального життя. Щоб у них з'явилися якісь нові цілі, щоб вони досягли їх. І спорт – це один з елементів. Спорт допомагає, спорт вводить в режим, спорт бере мізки під контроль в хорошому розумінні. Нагадаємо, що на Львівщині презентували новий проєкт «Ліга нескорених», що спрямований на психологічну та фізичну реабілітацію ветеранів та їх родин з засобами фізичної культури та спорту.